Вітаємо, друзі, на нашому каналі. У нас сьогодні знову розпаковка американських посилочок, їх є дуже багато. І починаємо. Так, почнемо з цієї. Дивіться, це у нас ось такий набір приїхав, ось у нас два, бачу, є. Ось це схема. Ось я, місіс Клаус. Сюди входить схема, пак прикрас. Ось такі. От гуцечки є в комплекті. І ось такі можна зробити під ялиночку. Так, поки що у нас їх є два. Далі. Ось такий нідлнік. Теж це схема. Ось такий пак прикрас. Що сюди входить. Ниточки у нас йдуть палітра ДМЦ, Анкор і Вікс. Є в нас буде кілька ось таких вільних. Далі. Ще цього разу я взяла ось такого кролика. Теж така схема Лізі Кейт. От схема і пак прикрас. Це лопатка, годинничок, гудзички. В ниточках ДМЦ є схема Анкор. Ось і Вікс. Так, ось такий кролик ще в нас є. Так, ще один нідлнік з паком прикрас. У нас, виходить, їх по три буде. А, ще ось такий кролик дівчинка. Ось із паком прикрас. Ось тут у нас капелюшок, корзинка. Ой, такий гарний. Морквинки, лопаточки. Дуже гарний. Цікавий такий. Красота. Також оце у нас був бісер, який я не змогла знайти в Україні. Я його замовляла в Америці. Ось це був бісер під замовлення. Це ми замовляли на 123 стіч. Кстати, також під замовлення була ось ця канва Аїда, дуже такий гарний синій колір. Цвейгард, я такого кольору не знаходжу. Цвейгард, він іде такий тьмяний синій, а це такий яскравий, на ультрамарин схожий, я би сказала. Колір тканини. Ця тканинка була у нас під замовлення. Ось можна подивитися, що ми замовляли. Ну, колір взагалі шикарний. Можна буде навіть ще візьму на продажу. Я вже побачила, який це колір, буду замовляти. І ще один місіс Клаус з паком прикрас. І ось так я закупилася на 123 стіч. До наступної посилочки швиденько переходимо. Так, друзі, а це я замовила собі ось таку схему Dimensions. Дуже мені цей Санта сподобався. Merry Christmas. Woodland Santa. Це схема. Ось вона в такому стані. Схема чистенька. Ось така є. Гарний мені цей сюжет. І наступна посилочка. Ось цього разу цей набір я виграла на аукціоні. Такий сюжет. Це рідкісний набір Dimensions. Так, рік у нас 2008 року. Американська комплектація. Ось набір новий. Здається, не відкривався. Ось такі ниточки. Такі у нас кольори. Ось такий сюжет.
він тут заважає. Так, американець, цікавий кій. Перевертаємо. Ось, ось такий єдиночок. Вікторіанський будинок американської комплектації, американської збірки. Набір новенький, не відкривався. Все в хорошому стані, ниточки, дуже такі гарні кольори. І так багато ниточок, подивіться, такий пакуночок. Набір 1998 року. Made in USA, американець. Так, наступно. Далі беремо оцю коробку велику. Так, ось цього разу я взяла ось такий набір Dimensions. Китаєць 21-го року. В хорошому стані, набір новенький, взагалі повністю новенький, гарний. Ось така в нас дівчина. Їх є в нас дві штуки. Ось це дві дівчинки. І ще один взяла ось такий набір. Набір новенький, в хорошому цілий. Тут, в принципі, все добре. Пломбочки всі цілі, він не розпакований. Тут взагалі все ідеально. Рік у нас 21-й, здається. Або 4-й, ні, 4-й. 24-й, так, так. Це 24-й рік. Рік у нас 24-й. Ще в такій темній упаковці. Ось тут трішки пошкоджено пластик, і тут пластик відкувався. Так, і наступна посилочка. Беремо ось цю наступну. Так, о, дивіться, ще один вікторіанський будиночок. У мене їх два буде. Американець, набір новенький, все ціле, все запаковане, ось, в хорошому стані, два таких наборці. Хто полюбляє американців, welcome. У нас є їх два. Да. Ось, друзі, мюнхільчики наші приїхали. Що у нас цього разу? Лавандове поле. Гудзичок пластик в сумнях. Осінній пляж. Або осінь на пляжі. Гудзик має бути пластик. Да. Ось тут такий гарбузик схований, пластиковий. Відьмочка на мітлі. Гудзик у нас ось така відділочка. Пластик. Пряничний будиночок. Гудзичок у нас має бути. А, ось такий пряничок. Тут буде пластик. І тут схований далеко, пластиковий. Є у нас гудзички. А, ось, бачу, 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 є. Ось пряничок. Видно. Дуже гарний цей набір у відшиві. Він такий яскравий. І маємо два сніговички. Морозний сніговик. Ось гудзичок. Пластик. Добре видно. В цьому теж пластиковий гудзик. Так, ось. Так, ось такі у нас сьогодні мюнхіл. Цей номер. Собака. І собака. Ось дві собаки.
зараз ми вам покажемо. Одненько відкриємо. Дивіться, яка краса. Ви наскільки милий. Це таке совня. Дуже гарний. Це від Джим Шор. Наступна посилочка. Такий набір. Так, ось такий сюжет, американець. Ось набір в хорошому стані, ціленький, все новеньке. Канва, ниточки, інструкція, все є. Ось. Наступна. Так, ось тут у нас український Санта. Два українських Санта. І ще одна. Так, тут у нас український Санта. Ukrainian Santa і Ukrainian Santa. Друзі, це в нас все українські Санта. Дуже багато замовлень було цього разу. Я думаю, що всі вони і приїхали. Отже, будемо на відправку готувати. У нас ще до наступної. Так, тут у нас американець. Дивимось, який. Опа, ось ці олені зимові. Так, набір в хорошому стані, все новеньке, ціленьке. Так. Це ж пломбочки тут цілі, не відкривався набір. Набір 2004 року, американець. Ось дивіться, дуже гарний, дуже в хорошому стані. Сюжет, казка. Ось така зимова казка. Один такий набір. Там Dimensions. Китайська комплектація. Набір цілий. Пломбу цілі не відкривався. 2024. Ось. Тут коробочка. У нас український гном, ось такий, ми вже його показували в попередніх відео, то я вже не буду його відкривати, ось такий. Далі у нас прийшов британський Санта, американський Санта і ще один американський Санта. Так, немає картинки. Картинки у нас є на попередньому відео. Дивіться. І вибирайте собі Сантів. І набір. Ось такий Павич приїхав до нас. Це у нас іде комплектація Китай. Рік 23-й. Ось набір новенький. В хорошому стані, не відкривався. Ось так. Український Санта. Ось. Тут у нас
британський Санта. Бритиш британський. І український Санта. І набір у нас є ось такі тюльпани. Набір хороший. Новенькі, все ціленькі. Так, китайська комплектація 23-го року. Ось такі з перевипуском, в білій упаковці. От, і давайте покажу вам британського Санту. Зараз його відкриємо, ми подивимося. Дивіться, ось такий він, дуже мені гарний. Ось такий британський Санта. Такий дідусь з чашечкою чаю. Дуже такий гарний. Так, тут у нас American Santa і American, американських два Санти. Ось такий павич, ще один набір, набір новенький, в хорошому стані, 24-го року. От, новенький. А це я замовляла на подарунок своїм похресникам. Ось такий конструктор. Так що ми не тільки вишивальні набори, а дитячі ігри замовляємо. Ось така краса. Буде на Миколайчика. Під ялиночку. Це така ферма. Це на Амазоні купувала. Кому треба, замовляйте, привезу. Ось такі дитячі іграшки теж можливі. На сьогодні у нас все в розпаковці, але на цьому тижні, я думаю, буде ще. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте запитання, ми вам все напишемо. Посилання на групу у Вайбері буде в описі під цим відео. Чекаю вас на своїх каналах.